Всім привіт! Сьогодні у нас огляд пам'ятної медалі Служби безпеки України. Ця медаль присвячена 30-річчю державного органу спеціального призначення з правоохоронними функціями, який забезпечує державну безпеку України. Офіційна дата створення української спецслужби – 25 березня 1992 року, а медаль була випущена 9 серпня 2022 року. На аверсі медалі вгорі півколом зображено напис «Україна», під яким малий державний герб України, у центрі – емблема Служби безпеки України, по обидві боки від якої зображено двох її співробітників. Під емблемою напис «2022», внизу напівколом напис «30 років Службі безпеки України». На реверсі медалі на дзеркальному тлі зображено центральну будівлю Служби безпеки України та розміщено написи півколом «Служба безпеки України» вгорі та «Дбаємо про вашу безпеку» унизу. Тираж медалі – 25 тисяч штук. Випущені вони були в капсулах. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.